Сьогодні у рамках проєкту «Літературний подіум. Дзеркало слова» нашим гостем є Сергій Дмитрович Федака. Відома особистість у науковому та письменницькому крайовому полі. Написано немало книжок, звичайно, але завжди найцікавіша для автора та, що остання, та, що крайня на сьогоднішній день. Тому ясно, що про неї хочеться говорити. Буквально пару місяців тому у мене вийшла книжка віршів. Книжка називається «Калейдоскоп календаря». Що їх манило, що снагу давало, чому, мов, діти гралися в квача, коли небес осіннє покривало, спадало по-дорожньому з плеча. Якої неньки тут вони шукали, але, здається, так і не знайшли. І серця теньки чули лише шакали, та все одно сюди затято йшли. Я пішов за світи, я полишив країну, де усе шкереберть, де усе навкоси. Та країна римується словом руїна, і життя там коротке, як повах коси.